комічно, що Хурсен програє цю першу свою дуель саме в Скандинавії, де він попрацював, де він, як стверджують деякі аналітики, деяких футболістів навчив грати в футбол, і деякі команди навчив грати саме в футбол, а не в регбі. Златан через себе удар, Златан! О-хо-хо! Златан Ібрагімович, що він робить? Що він робить сьогодні? Удар через себе метрів із 30, і це Златан, це лише він вміє так. Це чарівник Златан Ібрагімович, який сьогодні робить покер. Але який же ж це останній, четвертий гол? Це фантастика, ви таке бачили? Ну, добре забивати ударом через себе, там, коли ти біля воріт. Але ось тут пробити так може лише Златан Ібрагімович. Ось цей матч...